чергової книги – це, безумовно, свято для автора. Олександр Шанцер за покликанням викладач. Свій багаторічний досвід він виклав на сторінках книги «Процесуальне керівництво». Зізнається, книга була написана за 4 місяці, а в процесі з'явилася маса нових ідей для створення майбутніх творів, але вже в іншому напрямку. Свій внесок здійснив благодійний фонд «Корпорація монстрів». На всі виручені кошти будуть закуплені кисневі концентратори, які направлять в одеські обласні лікарні. Это книга, которую нельзя просто читать в свободное время, просто сидеть и спокойно там ее читать, наслаждаясь, отдыхая. Это другое. Это очень сложная литература, она посвящена проблематике стратегического управления. Корпорацию монстров в Одессе знают, я думаю, все. Мы им помогаем тем, чем вообще помогают их благотворительные деятельности. Все, что здесь будет получено от продажи книг, они будут продаваться за вход на мероприятие. Он в каком-то виде платный. Никаких денег мы, ни я лично, ни наша команда, никаких. Ноль. Все идет туда. З початку карантину потреба в кисні зросла вдвічі, тому закупівля нового обладнання є необхідною. Благодійна організація вже передала більше 40 концентраторів по всій Одеській області і продовжує закупівлю приладів. Збір коштів на презентації здійснювався за рахунок вхідного квитка, продажу книг і фірмової продукції фонду – чашки, футболки, сумки та маски. Кожна гривня перейде на підтримку руху «Дихай». Таку назву придумали волонтери. Вся комунікація монстрів зав'язана в Фейсбуці. Там же можна знайти реквізити для надання допомоги. Все средства, которые будут собраны в рамках презентации книги, будут переданы на борьбу с ковидом, чем мы сейчас в последнее время активно занимаемся. Будет закуплена очередная партия концентраторов. Буквально недавно в Черноморск, вчера в Белгород-Днестровск были переданы. Після презентації книги для читачів були проведені тренінги з системної управлінської діяльності і управління корпоративною системою. Процесуальне керівництво припаде до смаку власникам бізнесу, топ-менеджерам і всім, хто цікавиться методологією управлінської діяльності та планує розвивати свої навички в області управління. Прочитати книгу вже можна в електронній безкоштовній версії.